Друзі, всім привіт. Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. І сьогодні в нас завдання ворожений очень опасно. Друзі, нажимаємо кнопку прийняти. Дивимося на карті. Ось сюди нам потрібно бігти для виконання завдання. Друзі, там, якщо я не помиляюся, нам потрібно 4 лідерів вбити для того, щоб виконати це завдання. Друзі, біжимо поки в першу точку, знаходимо першого лідера, якого нам потрібно буде вбити. І так. Послідовно перейдемо до 2, 3 і 4. Друзі, давайте поставимо лайк під відео, також підпишемося. Якщо є можливість, вас допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, продовжую вже, коли буду на місці. Друзі, прибіг я сюди, на цю точку, де ви бачите, да? Тут, виходить, от вже загрівся на мене монстр. Фермерша Калаба, от її потрібно вбити, от вона чекає. Ось такого монстра нам потрібно тут вбити. Він знаходиться ось тут, тобто на цьому полі, разом з цими монстрами. Друзі, першого ми монстра вбили, нам потрібно далі бігти от сюди, от цю точку, для того, щоб вбити наступного лідера. Друзі, забігаємо в цю будівлю. І тут пусто, бо тут вже повбивали цих монстрів, треба дочекатися. Поки заспавниться даний монстр. І після цього ми вб'ємо. Да. Думав тут когось пригласити, а тут всі з одним шансом, друзі. От бачите, виходить, ось такий монстр тут зареспавнився. Ну, його вбили. Друзі, будемо чекати респавна цього монстра, щоб закінчити це завдання. Друзі, зареспавнився оцей монстр, який я казав, цей клерк, яку нам треба по завданню вбити. Так, друзі, ми його вбили. Далі нам потрібно ще вбити двох NPC для виконання цього завдання, друзі. Один з них має десь тут знаходитися, зараз я вам покажу. Десь от там біля цього забору. Друзі, ну зараз я його знайду і вам я вже покажу, де він. Друзі, бачите, де на карті ось на цьому полі, виходить, ось за цією крепостю є такий чувачок, ходить, от він по дорозі. Вілкс називається, 25-го, ось такий монстр. Тож він ходить, типу, виходить, від кузниці і ось до цієї ферми. Ми його вбили. Друзі, відкриваємо знову карту, бачимо, куди нам потрібно бігти. Нам потрібно далі бігти до шахти, друзі, і вбити останнього лідера. Друзі, буду вже на місці, продовжу. Друзі, і, виходить, останнього лідера, ось він, останній лідер, знаходиться ось тут, бачите, на міні-карті, ось в такому, виходить, зоні такій. Все, друзі, вбиваємо його. Він знаходиться в шахті, друзі. Якщо що. Я поки не можу використовувати цю способність. Друзі, все, вбили 4 лідерів. Тепер повертаємося в селище Терен для виконання цього завдання. Не для виконання, а для закінчення цього завдання. Знайшли ми всіх 4 цих лідерів, яких нам потрібно було вбити по завданню. І тепер повернутися потрібно для отчоту, для того, щоб сказати, що ми всіх лідерів вбили, і забрати свою награду. Друзі, вже зустрінемося, коли я буду в селищі. Так, я вже в селищі, друзі, і ось тут по центрі селища стоїть NPC, яким потрібно поговорити. Вибираємо собі, друзі, награду, яка для нас буде підходяща, і нажимаємо кнопку завершити. Все, друзі, завдання ми виконали, ось таке завдання. Всім гарного настрою, всім пока.